чи є для жінки місце в політиці. Останнім часом над цим питанням все частіше дискутують, а в Херсоні від слів перейшли до справи. Аби зламати стереотипи, 25 леді з Херсонської та Миколаївської областей взяли участь у проєкті «Жінка в політиці. Зміни в країні». З серпня 2019 року в рамках проєкту, запровадженого фондом громади міста «Херсонзахист», вони розвивалися та готувалися до місцевих виборів. Протягом цього року ми навчали жінок, давали їм знання, напрацьовували навички участі у виборчій кампанії. Гендерний баланс у місцевих радах, він дуже важливий, тому що жінка буде вирішувати більше соціальні питання, які турбують її, її батьків, про які вона турбується щодо майбутнього своїх дітей. І тому наразі найголовніше те, що найкращі, найпрофесійніші стали кандидатками, але тепер треба, щоб за них проголосували виборці. Навіть фінальна частина проєкту не обійшлася без навчання. Два дні жінки відвідували інформаційні сесії, де згадали раніше обговорене та отримали настанови від експертів стосовно поводження у виборчих перегонах. Чоловіки-депутати так само повинні пройти навчання оцим соціальним питанням і розумітися на соціальній політиці. Робота над проектами, лекції, тренінги тривалістю в рік дають позитивні результати. Голова правління громадської організації «Центр розвиток демократії» Елла Ламах запевняє, вона вражена жіночою наполегливістю. Сьогоднішні учасниці тренінгу, вони не хочуть бути технічними в списку. Вони готові на рівних чоловіками брати участь у прийнятті рішень, і вони вже є давно освіченими, і в них багато є практики, і вони готові її ділитися. Слова організаторів, тренерів підтверджують і самі учасниці. Зокрема, Світлана Гаврилів за рік навчання визначилася. Треба балотуватися на посаду голови Станіславської ОТГ. Ми йдемо в політику, це не просто. Не просто знати там якийсь там виборчий кодекс. Важливо знати, як саму себе винести так, поставити, щоб тебе сприймали як політика. І цьому треба, напевно, вчитися дуже багато років, бо є наука, яка це вивчає. А нас за рік у проєкті зробили хорошим продуктом. Я взагалі дуже щаслива від того, що я тут опинилась. Пані Світлана додає, депутатам Станіславської ОТГ не звикати до жінок у політиці. Серед 26 депутатів, я не буду казати в якій кількості, але це добра половина жінок-депутаток. Вони є. І кандидатки на голову ОТГ в нас іде 3 жінки з 7. Це не просто там збережений гендерний баланс, це реально йдуть люди, не всі ж технічні кандидати. На рішучі зміни у житті проєкт «Жінка в політиці. Зміни в країні» підштовхнув і жительку Миколаєва Аллу Поліщук. Я давно приймаю участь в виборчому процесі з 2002 року. Але ніколи не була кандидатом. Проєкт мені дав таку можливість повірити в себе. Я на цих виборах місцевих буду балотуватися в Миколаївську районну раду за списком партії. А ось коліжанка пані Алли Світлана Матвієва цього року планує обійняти посаду голови Доманівської ОТГ. Цей проєкт дає можливість зрозуміти всі процеси, які відбуваються у виборчому процесі, які законодавчі підстави, що коли календарно має бути зроблено, якісь фішечки, які можуть допомогти у формуванні команди, формуванні себе, в першу чергу, як особистості, як бренду, який йде на вибори. Взагалом підготовці, дуже багато корисної інформації, яка дозволяє більш професійно себе відчувати кандидатом на виборах. І хоча у виборчих списках ще не так багато жінок, але все попереду, переконує Світлана Матвієва. Ми починаємо заявляти про себе, хай це буде перший крок, гендерна квота. Да. Далі жінки будуть відчувати свою стабільність, свою професійність більшу, свої можливості, які можна використати і працювати в політиці, власне, на цих посадах. Херсонка Наталя Шатілова не виявила бажання балотуватися цього року. Проте вдячна проєкту за отримані знання. Переконана, подібних проєктів має бути більше в Україні. Ці проєкти надають ці інструменти, які дозволяють бути ефективною, дозволяють бути успішною. Тому чим більше цих проєктів, тим, я вважаю, буде більше людей обізнаних і активних. Бути депутаткою – це дуже відповідально і є певні знання, які потрібні для того, щоб ефективно керувати містом і громадою. Попри таку активну позицію та гендерну квоту, на цьогоріч
цьогорічних виборах чоловіки-депутати не готові ділитися кріслами з жінками, розповідає Елла Ламах. Багато партій є там, де чоловіки дзвонять, дайте нам технічну кандидатку. Ні, цього не повинно бути. Якщо законодавство говорить про те, що жінки і чоловіки на рівних беруть участь в політиці і йдуть на вибори, то, будь ласка, шановні чоловіки, пам'ятайте, що жінки не повинні займати просто в списку місце, і їх потім можна буде посунути. Будь ласка, відноситеся до рівних, поважайте і не вчиняйте дискримінацію або сексизм, або психологічне насильство. Пані Лариса переконана, перебуваючи у політиці, жінки потребують підтримки та фахових порад. Тож на цьому проект не повинен завершувати. Мала привести жінок до місцевих рад. Ми готові підтримувати і консультувати тих наших активісток, хто стане депутаткою, допомогти їм оволодіти навичками депутатської вже роботи і бути ефективними для своєї громади. Наостанок представниці прекрасної статі отримали сертифікати, які офіційно засвідчують про їх участь у проєкті «Жінка в політиці. Зміни в країні». А також заявили, вони налаштовані рішуче і готові кардинально змінювати країну. Ми йдемо на вибори! Поліна Дайнега, Вадим Корбов, телеканал «Херсон Плюс».